Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і зараз блок новин. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка та вихідних дивіться далі. Сьогодні стартувала реєстрація учасників на зовнішнє незалежне оцінювання. Головна відмінність цьогорічного тестування – збільшення з 4 до 5 числа обов'язкових предметів для державної підсумкової атестації. Про це повідомляють у Міністерстві освіти та науки України. Там також зазначили, обов'язковими предметами для складання атестації у 2021-му є українська мова та література, історія України або іноземна мова і математика. Крім того, учні зможуть на вибір обрати ще один предмет – біологію, географію, фізику, хімію, англійську, іспанську, німецьку чи французьку мову. Завершиться реєстрація на ЗНО 5 березня. 120 тисяч загарнює знання. Щороку в Україні визначатимуть топ-10 найкращих учнів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Кожен з них отримуватиме стипендію 10 тисяч гривень щомісяця, тобто 120 тисяч гривень на рік. Але за умови, що дитина навчатиметься в українському виші. Також передбачено премії для переможців всеукраїнських учнівських олімпіад – 20 тисяч гривень кожному, та переможців міжнародних олімпіад – по 100 тисяч гривень. Щороку будуть виділятися гранти Президента України для здобуття вищої освіти за кордоном. Це Сполучені Штати Америки, Великобританія, Німеччина, Франція, Канада, Японія, Китай, Південна Корея та інші. Обов'язкова умова після здобуття диплома – повернення в Україну та робота на державній службі протягом 3 років. Християнство як предмет. У Міністерстві освіти пропонують зробити викладання християнської етики обов'язковим у школі. Раніше вона була факультативною дисципліною. Наразі у Міносвіти пропонують викладати її в 5-9 класах на рівні з іншими предметами в школі. За вивчення християнської етики учням ставитимуть так само оцінки і вноситимуть їх до табеля. Наразі МОН винесло цей проєкт на громадське обговорення. Голосування відбудеться на офіційному сайті відомства. Важность этой дисциплины в первую очередь в том, что общество получает возможность привить в душе ребенка в этом нежном возрасте детском, насадить его душе ценности на уровне системы образования, те ценности, которые будут формировать его мировоззрение в дальнейшем, в системе школьного образования, преподавания христианской этики поспособствует тому, что мы получим гармонически развитую личность. З мітлами та відрами у Кам'янському під будівлею міськради мітингували двірники. Це працівники підприємства «Екологія Д», яке протягом останніх років прибирало вулиці та прибудинкові території. Наразі міськрада розірвала договір з фірмою-підрядником. Мер Кам'янського Андрій Білоусов пообіцяв, нового підрядника обиратимуть на конкурсній основі, чесно і прозоро. Але з «Екологією Д» не співпрацюватимуть. Аби люди не залишилися без роботи, запропонував працевлаштуватися на комунальні підприємства. Деталі у наступному сюжеті. У жилетах з відрами та мітлами. Біля Кам'янської міськради зібралися двірники, представники фірми «Екологія Д», яка останні роки прибирала вулиці міста. Ми люди маленькі, толком не знаємо, але нам потрібні гроші. Ми страдаємо, а ми хочемо працювати. То, що сім'ї, грошей немає, різко все. Роботили, раз все стало. З 2021 року міськрада не подовжила договір співпраці з підрядником. Люди збентежені, що можуть залишитися без роботи. Вважаємо наші жителі, які працюють дворіку, якщо ви хочете працювати, я не знаю, может, «Экология Д» вам предоставит работу в городе Днепропетровске, где они там выполняют заказы, я не знаю. Но если вы хотите работать дворниками, приходите работать в городские службы, мы дадим вам работу и увеличим вашу заработную плату. Керівництво «Екології Д» та мітингувальники вимагали проведення чесного тендеру на прибирання міста. Андрій Білоусов пообіцяв, конкурс буде прозорим, однак з підприємством «Екологія Д» міськрада не співпрацюватиме. С предприятием «Экология Д» город после тех ультиматумов и тех саботажей, которые она устраивала, работать больше не будет. Хто прагне знайти нову роботу, чекають на комунальних підприємствах міста, наголосили можновладці. Ми чекаємо вас прямо зараз. Ми готові прямо зараз прийняти ваші заявлення про трудоустройство. Деякі двірники дослухались до порад і вже на пікеті стали записуватися на роботу. Чиновники просять не затягувати з рішенням, адже штат незабаром буде укомплектований. А керівництво «Екології Д» просять не маніпулювати емоціями працівників і не виводити їх на мітинги. Тамара Іванова, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».
У перший день лютого синоптики прогнозували ускладнення погодних умов на більшості території України. Зачепила негода й Дніпропетровщину. Дощ з мокрим снігом, ожеледицю та налипання мокрого снігу фіксували практично на всій території. На розчистку автошляхів виїхала спецтехніка. Як працювали, більш детально розкаже заступник начальника обласної служби автомобільних доріг Олександр Коломійцев. Вітаю вас у студії відкритого. Доброго дня. Розкажіть про ситуацію в області та скільки кілометрів доріг вже розчистили і планують. Зараз у нас ситуація в області не критична, тобто ми не допустили колапсу щодо обмеження руху по дорогам Дніпропетровської області. На зараз у нас вже розчищено 850 кілометрів доріг, застосовано 629 тонн противожеледними засобами оброблено. І у нас не було звернень таких критичних щодо плохого стану доріг. Попереджаємо, що у разі погіршення погодних умов, щоб водії не виїжджали на дороги і ураховувала, що прибиральній техніці потрібен і час, і місце для того, щоб вони зробили свою справу і розчистили дорогу. Скажіть, будь ласка, скільки посипкового матеріалу використовували? Зараз вже використано 629 тонн матеріалу. Скільки техніки зараз працює на автошляхах і яка саме? Ну, це прибиральна техніка, по-перше, техніка, яка проводить розбрасування противожеледних засобів, це порядка 70 одиниць техніки. У нас готово більше 200 одиниць, якщо потрібно буде ще додатково забезпечити оперативний виїзд техніки, то ми це зробимо заздалегідь. Де цього разу були найбільш проблемні ділянки, розкажіть? Ну, це, по-перше, Новомосковський напрямок, Петриківський напрямок, Кринчанський, Дніпропетровський напрямок. Але ж я попереджаю, що у нас не було колапсу, тобто ми все зробили заздалегідь, бачили, що йде погіршення погодних умов, і було попередньо оброблено, дороги були попередньо оброблено противожеледними засобами. Чи всі дороги зараз проїзні, можливо, деякі ділянки варто об'їжджати? Ні, у нас зараз немає обмежень щодо руху. Попереджаю, що якщо є якесь погіршення погодних умов, звертайте на це увагу. У нас цілодобово працює диспетчерська служба, яка приймає приймає від населення заяви щодо погіршення стану доріг. І ще додатково у нас є таке такий засіб, як Wave, тобто ви можете в режимі онлайн сфотографувати неякісну дорогу, і це буде в веб-приложенні, буде це в додатку, ми побачимо погіршення стану дороги цій. Дякуємо, що завітали. У студії відкритого був заступник начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Говорили про розчистку снігу на дорогах регіону. У Дніпрі на розчистку доріг комунальна техніка вийшла ще в сутінках. Загалом майже 100 одиниць посипальних снігоочисних машин та навантажувачів. Для обробки магістралей повідомили в департаменті благоустрою та інфраструктури міськради, використовували комбіновану суміш. Вона забезпечує краще щеплення з покриттям. Однак, попри це, зранку на місці утворилися затори і рух транспорту був ускладнений. Синоптики прогнозують, що дощ зі снігом ітиме у місті до вечора. Також сьогодні очікуються пориви вітру швидкістю від 15 до 24 метрів в секунду. Тому автомобілістам радять ставити свої машини в безпечних місцях, а пішоходам обережно ходити поблизу будинків. Не втрималися на дорозі. На вихідних у Дніпрі водійка на Hyundai врізалася в автозаправку. Жінка їхала набережною Заводською у напрямку житлового масиву «Червоний камінь». На повороті авто втратило керованість, перелетіло через газон і врізалося в одну з опор АЗС. В аварії постраждала кермувальниця. Її ушпиталили до 16-ї міської лікарні з травмами шиї та грудної клітини. А сьогодні біля Мерефо-Херсонського мосту Кія вилетів на узбіччя і зніс стовп. Аварія сталася вранці. За словами водія, він їхав по Малиновського у бік Слобожанського проспекту. Поруч рухалося інше авто, водій якого вильнув. Водій Кія спробував уникнути зіткнення, але автівку занесло на слизькій дорозі і викинуло на узбіччя. Вона знесла стовп, він впав і потягнув за собою ще один. Попри серйозні ушкодження транспортного засобу, кермувальник Кія не постраждав і від медичної допомоги відмовився.
Юні футболісти СК Дніпро-1 готуються до чемпіонату України. Але на відміну від основного складу, який проводить збір у Туреччині, наша молодіжка тренується на заміській базі у Придніпровську. Зокрема, підопічні Олександра Поклонського вже провели два контрольні спаринги із представником першої ліги Магдалинівського ВПК «Агро». Результати були невтішні. Вони програли із рахунком 0-1 та 0-3. Свій наступний контрольний поєдинок молодіжний склад Дніпра проведе 3 лютого. Футболісти зіграють із найсильнішим аматорським клубом Дніпропетровщини Томаківським Скоруком. Я считаю, что мы как бы на равных. Может быть, первый там немножко, да, ВПК выглядел посолиднее. Но мне кажется, ребята чуть переволновались с серьезного соперника. Могли действовать поагрессивнее, особенно в первом тайме. Во второй тайм, я думаю, мы сыграли намного лучше и намного больше создали момент. Це всі новини на цю годину. Бажаємо легкого початку нового робочого тижня. Сьогодні перший день останнього зимового місяця і через 28 днів весна. Тож весняного вам настрою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та бережіть себе.